Hello, everyone. Hello, my dear fifth graders. Grammar writing. Page 75. Сьогодні ми з вами завершуємо 12-й юніт граматикою та письмом. So, can. Requests and permission. Сьогодні ми з вами розглянемо слово can, яке виражає прохання і дозвіл. Працюємо на 75-й сторінці підручника та 149-й сторінці Grammar Reference. The first task is match questions 1, 2, 3 to sentences A to C. Поєднай питання 1, 2, 3 з реченнями A, B, C. Can I have some coffee, please? Чи можна мені кави? So, he is asking for something. Ця людина, яка ставить таке питання, він просить щось. So, he is asking for something. Can I go home now, please? Чи можна мені піти додому зараз, будь ласка? She wants to do something. Вона хоче щось зробити. Це всі ті питання, які були у нас у діалогу на минулому уроці. Can you clean this table, please? Чи можете ви витрати цей стіл, будь ласка? See, he is asking a person to do something. Він просить людину щось зробити. Отже, ще раз. Can I have some coffee, please? Чи можна мені кави? He is asking for something. Отже, це у нас request. Це у нас прохання. Can I go home now, please? Це ми запитуємо дозволу. Чи можна мені permission, так? Чи можна мені зараз піти додому? Can you clean this table, please? Це також request. Прохання. Чи можете ви витерти стіл, будь ласка? Окей. Перейдемо зараз до сторінки 149. Can виражає як прохання, так і дозвіл. Прохання. Can I have some milk, please? Can you open the window, please? Зазвичай таке прохання закінчується у нас словом please, будь ласка. Permission – дозвіл. Can I go with my friends, mom? Чи можу я прогулятися з друзями, матусю? So, write can I or can you, and then finish the requests with the words in the box. Нам треба зараз виконати вправу третю, написати початок can I або can you, чи можу я, чи можеш ти, і завершити ці прохання словами з нашої таблички. A film, please, фільм, будь ласка, home, please, додому, будь ласка, me in the park, мене в парку, me Spanish, мене іспанською, me with my homework, мабуть, допомагати мені з домашнім завданням, some soup, please, суп, будь ласка, the table, стіл, ну і the washing up, please, у нас уже завершене питання. Can you do the washing up, please? Це у нас request. Чи можеш ти помити посуд, будь ласка? Так, це у нас прохання. Далі. Can I go home, please? Чи можу я піти додому, будь ласка? Can I go home, please? Okay, so can you clean the table? Can you clean the table? Чи можете ви витерти стіл? Can you clean the table? Окей. Okay. Can you meet me in the park? Чи можеш ти зустріти мене в парку? Can you meet me in the park? Чи можеш мене зустріти в парку? So, can you or can I? Ага. Can I watch film? A film, please. Чи можу я подивитися фільм, будь ласка? Це у нас request, прохання. Can I watch a film? Film, please. Okay. Can I have some soup, please? Чи можна мені супу? Can I have some soup,
please? Окей, чи можна мені супу, будь ласка? Can you teach me Spanish? Чи можете ви навчити мене іспанської? Can you teach me Spanish? Can you teach me Spanish? І останнє, can you help me with my homework? Чи можете ви допомогти мені з домашнім завданням? Can you help me with my homework? Great, well done. Отже, ми з вами завершили прохання, так? Зі словами і ще й поданими з таблички. Утворили нові речення. Write request or permission next to questions 1 to 7 in exercise 3. Напишіть, чи це прохання, чи це дозвіл, поруч з питаннями. Ну, can I go home, please? Це у нас permission. Це у нас дозвіл. So, can you clean the table? Це у нас request, прохання. Ой. Це у нас request. Далі, can you meet me in the park? Чи можеш ти мене зустріти в парку? Це також у нас request, прохання. Can I watch a film, please? Чи може я подивитися фільм? Це у нас permission, дозвіл. Ми хочемо отримати від когось, так? Далі, п'яте. Can I have some soup? Це також або permission, або request. Так, can you teach me Spanish? Це у нас request, прохання. Так, and can you help me with my homework? Це також request, прохання. Ну, знову ж таки, а ось там, де can I have some soup, please? Це permission, якщо я у матусі запитую, ну, так би мовити, чи можу я собі сам насипати, мабуть, і, так би мовити, його з'їсти. Ну, якщо ми десь в ресторані, можливо, що це може бути і request, так? Окей, well done. Turn to page 75 again. Повертаємося до сторінки 75 і працюємо з другим завданням. Complete A's questions with can I or can you. Доповніть питання нашого учасника A початковими словами can I, чи можу я, can you, чи можете ви. Then write B's answers, а потім напишіть відповіді B. Use sure, no problem, звичайно, нема проблем, okay, yes, of course, okay, добре, так. Can you buy me a new football, please? Окей, чи можете ви мені купити новий футбольний м'яч, будь ласка? Окей, так. Can I watch that, please? Can I watch TV, так? Can I watch TV, please, that? Чи можу я подивитися телевізор, татко? Ну, yes, of course. Можна обрати, так? Yes, of course. Вибираємо цей вираз. Yes, of course. Так, далі. Can use your digital camera? Can I use digital camera? I want to take a photo of your baby brother. Я хочу зробити фото твого маленького братика, немовля. Ну, можна сюди sure, no problem. Sure, no problem. Звичайно, нема проблем. Can you put these books on the table? Чи можеш ти покласти ці книжки на стіл? Угу. Окей. Ну, тут оберемо окей. Добре. Гаразд. Далі. Can you help me with my homework? Чи можеш ти допомогти мені з домашнім завданням? Yes, of course. Давайте сюди цей вираз поставимо. Так, звичайно, можу допомогти з домашнім завданням. І останнє. Can I have an egg for breakfast, mom? Матуся, чи можна мені яйце на сніданок? Окей, sure, no problem. Звичайно,
проблем не... жодних проблем, відповідає матуся. Окей, ну ось такі у нас мікродіалоги з вами вийшли. Прочитайте їх іще раз. А ми переходимо до pronunciation і intonation. So listen and repeat. Послухай і повтори інтонацію. Then practice with your partner. Yes, of course. Yes, please. Sure, no problem. Okay. Great. So, practice with your partner. А ви будете практикувати, тому що ми зараз будемо з вами читати діалог між waiter, офіціантом і woman, жінкою, яка відвідала кав'ярню, а потім писати свій власний діалог у writing task. So, the dialogue is between waiter and woman. So, choose the correct answers to complete the conversation. Треба обрати правильні відповіді, аби доповнити цю розмову. І так, waiter. Good afternoon. Доброго дня. Oh, hello. Can I have a cup of coffee, please? Можна мені чашечку кави, будь ласка? So, yes, of course. Would you like some sugar with that? Чи хотіли б ви? Так, звичайно, так? Yes, of course. Вам додавати цукор? Yes, please. Так, дякую. Так, так, будь ласка. And would you like anything to eat? Yes, please. Can I have an egg sandwich? Yes, of course. Чи можна мені бутерброд з яйцем? Так, звичайно. So, now let's practice the conversation in pairs. Попрактикуйте, будь ласка, цей діалог у парах. А ми переходимо до останньої частини нашого завдання – це writing. Work with a partner. Попрацюйте з напарником. Write a new menu for your own cafe. Напишіть нове меню для вашого власної, для вашої власної кав'ярні. Ну, нехай це буде нашим меню. Drinks, напої. Tea, coffee, cappuccino, hot chocolate, fruit juice, milkshake, smoothie, fizzy pop. Food, їжа. Ham sandwich, tuna sandwich, cheese sandwich, bacon sandwich, бутерброди всі. Salad, soup, toasted sandwich, crisps. Dessert, на десерт. Cupcake, ice cream tub, ice cream cone, ice cream sundae, biscuit. Sundae – це морозиво, заморожений лід. Biscuit, chocolate cake, fruit salad, currant bun. Булочка зі смородиною. Нехай це буде наше меню. Зробіть стоп, кому потрібно це меню переписати. Task 2. Writing. Now write a conversation in the cafe with your partner. А тепер напишіть розмову в кафе зі своїм напарником. Use your menu and ask for food and drink. Використовуйте своє меню і попросіть їжу і напій. Role play the conversation in pairs. Розіграйте цю розмову в парах. Ну, будь ласка, ось візьміть для прикладу вправу четверту. Будь ласка, все це може бути. Лише, будь ласка, використовуйте напій інший. Тут у нас була a cup of coffee. Використовуйте той напій, який є у вашому меню. Ну і, звичайно, їжу, яка також є у вашому меню. Там у нас є багато сендвічей. Будь ласка, можете не egg sandwich, а cheese sandwich, наприклад. Або toasted sandwich взяти. Будь ласка, четверта вправа у вас є як приклад. На основі четвертої вправи, будь ласка, складіть цей діалог. So, that's all for today. На цьому ми сьогодні завершуємо огляд теми 12-ї Working Life. Усі, хто хоче зробити перевірку домашнього завдання за робочим зошитом, please, you are welcome. Ставайте спонсорами каналу від мінімальної підписки. У вас є функція доступу до робочих зошитів з метою перевірки домашнього завдання. That's all for today. На цьому це все. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступних уроках.